Частина наших дітей залишається за кордоном. На сьогодні це більше 20 тисяч вихованців і учнів наших шкіл. Звичайно, що у цих родин вибір форми навчання невеликий. Вони обирають або дистанційну освіту, якщо діти не навчаються у школах за межами України, або обирають індивідуальну форму навчання, коли вони поєднують відвідування шкіл за межами країни і навчання в одеській школі. Саме з них я хочу почати інформаційну довідку, тому що дуже очікують батьки рішення Кабінету міністрів, рішення Міністерства освіти щодо організації роботи саме з цими дітьми. Хочу повідомити, що зараз у Мін'юсті знаходиться на реєстрації наказ з програмами так званого українського компоненту, який дозволить нам не навантажувати цих дітей усіма предметами шкільної програми української, а виокремити тільки ті, які відрізняються від тих програм, що діти вивчають за кордоном. Це стосується тих батьків, діти яких навчаються в школі за межами України. Можна буде поєднувати навчання і вивчати в Україні 8-9 предметів замість 15-20, для того, щоб діти не втратили зв'язок зі своєю школою, могли вивчати українську мову, могли вивчати історію України, ті предмети, яких в них немає за кордоном.